шановне панство. Порівняно з моїми талановитими колегами, музикантами, у чиєму виконанні сьогодні звучатимуть твори Брамса, Шумана і Клари Вік, Наталії Квелих, Оксани Литвиненко та Софії Соловій, функція, яку виконуватиму я, заздалегідь невдячна. Бо говорити про музику – марна справа. Слово безсиле відтворити глибину її смислів, трепетність почуттів, тепло образів, які привели її з небуття у буття. Артур Шопенгауер вважав, що навіть якби цього світу не існувало, музика звучала би розлита у Всесвіті. Відчути її ідеальні вібрації і, пропустивши крізь вир власних життєвих колізій, втілити в інтонаційну реальність дозволено лише геніям. А якщо життєві колізії сплітають у складні вузли імпульси кількох геніальних особистостей, то народжується воістину конгеніальна музика. Такі твори ви будете слухати сьогодні. Йоганнес Брамс, Роберт Шуман, Клара Вік Шуман. 1953 рік. Дюссельдорф. Дім родини Шуман. Дім, в якому жила любов, звучала музика, дзвенів веселий дитячий сміх. На перший погляд, звичайна, щаслива німецька родина. З іншого боку, дім родини Шуманів без перебільшення на той час був одним із центрів музичного життя Європи, поруч з Відним, Парижем, Ваймаром, де працював Франц Ліст. Роберт і Клара безмежно любили одне одного, були однодумцями у всьому. Вони разом видавали прогресивний музичний журнал «Нові шляхи», зі сторінок якого благословення у велике музичне життя отримало чимало відомих музикантів. На сторінках цього журналу публікувалися твори Шумана, інших композиторів, твори Клари Вік Шуман. Сьогодні мало хто знає, що вона була не лише геніальною піаністкою, вона була талановитим композитором, а часом вони з Робертом разом писали. І навіть не вказували авторства, настільки це було для них природно. 1953 рік. Роберт Шуман у зеніті своєї слави. Він визнаний композитор, і здавалося би, все чудово. Проте тяжкі перечуття гнітили Роберта. Він знав, що є носієм спадкової хвороби. Його батько хворів на шизофренію, а мати страждала від маніакально-депресивного психозу. Дедалі частіше Роберт відчуває у собі прояви цієї хвороби. Така природня в музиці роздвоєність між флористанівським і Євзебієвим у житті урельєфнювала психологічну тріщину, яка була в ньому. Роберт боявся цього стану. Депресії, які змінювались маніями, ставали щораз частішими. Вже не раз він просив Клару покласти його в психіатричну лікарню. Але Клара вірила, що музика і її любов не допустять до розвитку хвороби. Роберт боявся. Боявся не за себе, а за кохану дружину і за своїх дітей. Боявся, щоб вони не стали свідками його божевілля. На той час у родини Шуманів було 7 дітей. І Клара була вагітна 8 дитиною, сином Феліксом, який прийде на світ у червні 1854 року. Осіннього вечора 53-го року дім родини Шуманів у Дюссельдорфі
переступив Йоганнес Брамс. На той час мало кому відомий музикант. Йоганнесу Брамсу 20 років, Кларі Шуман 33, Роберту Шуману майже 43 роки. Роберт одразу запросив Йоганнеса до фортепіано, і Йоганнес грав свої твори. Зі всією безпосередністю і відкритістю, на яку тільки був здатний Роберт, він вигукнув одразу після концерту домашнього: «Йоганнес, ви геній!» А наступного ранку почав працювати над статтею для свого журналу про Йоганнеса Брамса і назвав її «Євангелист Іоанн нового часу». Без перебільшення, світу Йоганнеса Брамса відкрив Роберт Шуман. Того ж вечора Клара записала у своєму щоденнику: «Сьогодні у нас був Йоганнес Брамс. Він прийшов як посланець Божий. Направду, це геніальний музикант. Роберт не зміг йому зробити жодного зауваження». Після цього вечора цілий місяць Йоганнес Брамс прожив у родині Шумані. Він буквально купався в їхній любові, в тій музиці, яка тут звучала. Таким щасливим він не був ще ніколи. Ці троє геніальних людей одразу полюбили одне одного. І той зв'язок, який виник між ними, тривав усе їхнє життя. Але поступово у стосунку Йоганнеса до Клари вкрадається дещо інше почуття. Він відчуває, що закохується у Клару. Незважаючи на те, що вона народила 7 дітей, Клара залишалася привабливою жінкою. До того, що найважніше, вона була талановитою, а талант притягує. Через місяць Брамс поїхав до Ляйпцига, і листування між ним і Кларою тривало постійно. З листа Йоганнеса Брамса до Клари Шуман: «Сьогодні я грав у Матезуну. Він сказав, що я ніколи ще не грав так добре. І я знаю чому. Це тому, що я почув вашу гру. І тепер я розумію, як говорити про почуття звуками». З листа Кларшу до Йоганнеса Брамса: «Дорогий Йоганнес, якщо можете, зніміть свої чари». З листа Йоганнеса Брамса до друга Йохима: «Дорогий друже, тільки тобі я можу в цьому признатися. Я безмежно поважаю фрау Шуман, але, о Боже, я закоханий в неї. Для мене здається абсолютно природнім відійти і обняти її. І це так природньо, що мені здається, вона навіть не образилась би. Жодна молода дівчина ніколи не зможе дати мені більше, ніж Клара». Їхній роман тривав надзвичайно інтенсивно, але невидимо для всіх. Чи здогадувався про це Роберт? Важко сказати. На початку 1854 року стан Роберта Шумана різко погіршився. 27 лютого 1854 року в стані гострого психозу Роберт Шуман напівподягнутий вибіг з дому. Він біг вулицями Дюссельдорфа до Рейну. Лив проливний дощ, він зупинився на мосту, зняв з пальця обручку, кинув її в Рейн, залишив на мосту записку і кинувся у воду. В записці: «Дорога, ніжно любима Клара, я кинув свою обручку в Рейн. Зроби так само зі своєю. Нехай вони з'єднаються там назавжди». Роберта врятували. Але з того часу і до кінця своїх днів він прожив
у психіатричній клініці поблизу Борна. Він мав прекрасні умови, двокімнатне помешкання, в одній кімнаті стояв рояль. І в ті нечасті стани просвітлення, які бували в ньому, він мав змогу музикувати. Він писав музику, грав. Умовою перебування в клініці було не бачитися ні з ким з рідних. І тоді єдиним зв'язком між ним і Кларою став Йоганнес Брамс. З листа Роберта Шумана до Клари Шумана. Дорога, ніжнолюбима Клару, яке щастя, що у нас є Йоганнес. Що б ми робили без нього? Це Божий дар. Коли він привозить від тебе листи, душа моя співає. Він писав Кларі листи, сповнені кохання, відданості. Він цікавився всім, як займаються на фортепіано діти, як вони підростають. В червні народився син Фелікс. Роберт так і не побачив його. Клара стояла перед тяжкою проблемою. Вона залишилася одна. На руках було 8 дітей. Треба було утримувати цих дітей, годувати, давати їм освіту. Потрібно було мати кошти для того, щоб оплатити лікування дорогого мужа. І Клара працювала. Вона невтомно концертувала. Давала концерти, давала приватні уроки з листа Клари Шуман до Франца Ліста у Веймар. Глибоко шановний Франц, я молю вас, благаю, допоможіть зорганізувати мій концерт у Веймар. Мені гостро необхідні кошти для лікування мого дорогого чоловіка. Звичайно, Ліст відгукнувся. Всі музиканти Європи допомагали їй, як могли. Те, що робив Роберт для музики, верталося до нього. Біля Клари Шуман у ці роки невідлучно був Йоганнес Брамс. Вже після смерті Клари її дочка Євгенія знайшла в щоденнику матері слова, які трактувала як заповіт її дітям. Завжди будьте вдячні Йоганнесу Брамсу. Кращі молоді роки свого життя він віддав мені і вам, дітям Роберта Шумана. Ці 3 роки Брамс полишив концертування. Він сидів у Дюссельдорфі, давав приватні уроки і зароблені кошти віддавав родині Шумана. 26 липня 1856 року Клара отримала телеграму з клініки в Бонні. Приїжджайте негайно, якщо хочете застати мужа живим. Клара кинулася туди разом з Йоганнесом Брамсом. З листа Йоганнеса Брамса до Євгенії. Роберт виглядав жахливо. Він був не при свідомості, страшно схуд. Лежав на ліжку і нікого не впізнавав. Цілий день Клара простояла біля його постелі на колінах і цілувала руку. Серце моє рвалося на клапті. Як хотілося мені підійти і обняти її. Раптом Роберт відкрив очі, впізнав її, потягнувся, хотів обняти, але не зміг. 29 липня 1856 року не стало Роберта